одна з двох ліній, розповідає генеральний директор заводу, які разом створять замкнутий цикл виготовлення виробів. Це лінія по производству низьковольтних кабелей 1,6 кВт. В любом исполнении, то есть это в обычном исполнении, в пожаробезопасном исполнении, без галогенном исполнении, в зависимости от того, какое исполнение требует заказчик. Но на сегодня я не скрываю, что 50% продукции с этой линии будет уходить за пределы Украины. Підприємство пропонує близько 25 тисяч найменувань виробів та співпрацює з більше ніж 30 країнами світу. Ринки збуту найрізноманітніші – від атомних і теплових електростанцій до металургійних комбінатів та метрополітену. Серед замовників підприємства є і комунальні підприємства міста. Звісно, це взаємодія міської влади, бізнесу, соціально відповідального бізнесу приносить, звісно, свій результат. І я дуже горжуся ще раз, що Южкабель – это бренд города Харькова, и те люди, которые работают, они работают на благо города Харькова и на имидж города Харькова. Незважаючи на скрутний для економіки ковідний 2020 рік, підприємство не лише зберегло робочі місця, а й шукає можливості нарощувати потужність, каже Ігор Терехов. Цьогоріч завод розраховує отримати понад 2 мільярди гривень прибутку. Зараз на підприємстві обсяги виробництва зросли, оскільки уряд ухвалив рішення про збільшення тарифів на доставку електроенергії під інвестиційні програми. И сегодня вот то, что мы действительно в первом полугодии уже сделали, больше миллиарда продукции выпустили. И я уже говорил Игорю Александровичу, что если все будет нормально, мы должны 2,3 миллиарда в этом году эту планку взять. Это будет своего рода рекорд. Очень было приятно, что Игорь Александрович посетил наше предприятие, рассказал о проектах города, поделился будущими и рассказал о настоящих. Нам очень приятно, что город процветает и будет становиться с каждым годом лучше и лучше. Мы со своей стороны показали ему наше предприятие. Предприятие тоже развивается в ногу с городом. Працівники підприємства влаштували очільнику міста екскурсію цехами та територією, а також поділилися особистими проблемами. Жодне звернення працівників заводу до Ігоря Терехова не залишилося без уваги. Лариса Говина, агентство «Телевидение новості».